Зцілення від священника-екзорциста. Екзорцизм – це старовинний обряд вигнання бісів та інших надзвичайних істот з одержимою від них людини за допомогою молитви та певних ритуалів. У Полтаві при храмі Пресвятої Трійці Української греко-католицької церкви відбулися великописні реколекції. По-іншому вони називаються духовні науки. Читав їх отець Ігнатій Москалюк, священник-екзорцист, настоятель Василіянського монастиря Святого Юрія у Червонограді на Львівщині. Під час візиту він провів духовну віднову для всіх бажаючих, прочитав соборування та спеціальні молитви на оздоровлення від вроків, порчі та одержимості, а також вчив присутніх пробачати один одного. Сьогодні ми можемо з вами почути цю драму знову. Ця драма відбувається в нашому житті. Ми йдемо до сповіді, Бог нам дарує великий борг, а ми не хочемо пробачити маленької дрібнички своєму сусідові. Не хочемо пробачити маленької дрібнички своєму чоловікові чи дружині, своїм дітям.